Гайя розташоване у долині ріки Стрий на трасі прадавнього торгового шляху «Руська путь», який був відомий ще з часів неоліту, тобто понад 2000 літ до Христової ери. Перша письмова згадка про село сягає 1507 року. Це село є центром сільської ради, має 328 дворів і 949 мешканців. Діюча мурована церква збудована у 1938 році в неукраїнському стилі за проєктом архітектора Якова Рудницького. Після Другої світової війни ця церква використовувалася як радгоспна комора для мінеральних добрив. У 1990 році відновлена і освячена як церква святого архістратига Михаїла. Ми знаходимося в Святому Михайлі в світлі села Єсе, яка є збудована десь приблизно в 1924 році. Історія цієї церкви є дуже коротенька, тому що ця церква була закрита радянською владою, використовувалася як склад мінеральних добрив. І вже з часом, коли наша велика церква входила в підвір'я, ця церква була звільнена від ярма того радянської влади. І тут ми бачимо на стіні ікону Покрови Пресвятої Богородиці. Далі ми бачимо, знаходиться ікона Успення Пресвятої Богородиці. Далі ми бачимо ікону Воскресіння Христового, де жінки мироносиці прийшли до гробу, і я їм сказав, що Христа вже піднімає. Також ми бачимо ікону Христа Воскресу. Далі ми бачимо ікону трьох святителів Василія Великого, Івана Златоуста і Григорія Богослова. Вверху знаходиться ікона Воскресіння Христова. Далі ми бачимо ікону Пресвятої Богородиці. І зараз ми знаходимося біля іконостаса. Іконостас складається з декількох явських ікон, також трьох дверей і потенцій та царські двері. Справа на лівому боку це є двері і ярусі. Отже, на першому ярусі знаходяться ікони, які пов'язані з подіями біблійними, особливо старозавітними. Саме подія, яка пов'язана із життям пророка Іллі. Тут також ми бачимо другу ікону, яка також є пов'язана з життям пророка, коли він був вигнаний на пустиню, і ворог приносить йому хліб, оскільки він не мав чим живити. Ікону Моїсея, який дає ізраїльському народу 10 заповідей. Так, у нас знаходиться ікона, коли два брати, Каїн і Авель, приносять жертву. І бачимо, що жертву Авеля Бог прийняв, а жертву Каїна не прийняв. Далі переходимо до другого ярусу іконостасу.
Де ми бачимо зображення святого отця Миколая, чудотворця Мирликійського. Наступна ікона – це ікона Пресвятої Богородиці. Далі це ікона Христа Учителя. І наступна ікона – це є святого Царя Михаїла, якого є храм. Тут ми бачимо ікону Пресвятої Богородиці, яка буде принесена зі Старої Церкви. Далі ми бачимо ікону Пресвятої Трійці. Тут ми бачимо ікону Благовіщення Пресвятої Богородиці, де ангел звіщає Марії, що вона народить сина. Наступна ікона – це є одне Ісус Христа, коли Ісус воскресив чотириденно померлого Лазаря. Наступні два яруси називаються праздничними. Отже, тут на першому ярусі ми бачимо ікону зізвання Святого Духа на апостолі. Зразу біля неї знаходиться ікона Успення Пресвятої Богородиці. Вверху ми бачимо ікону Святого Святого Михаїла. Далі біля неї йде ікона Благовіщення Пресвятої Богородиці. Наступна ікона Різдво Христове. Далі ікона Різдва Пресвятої Богородиці. Уведення до храму Пресвятої Богородиці. Тут ми бачимо ікону Світення, коли приносить Ісуса до храму і зустрічається з правим Симоном і Анною. Перше ми бачимо ікону Віз Господній до Єрусалиму. Наверху ми бачимо ікону Преображення Господнього. Наступна ікона – це є Вознесіння Христове. Тут ми бачимо ікону Архангела Гавриїла. Далі ми бачимо в нижньому ярусі ікону Хрещення Господнього. І біля неї ікона Воскресіння Христове. Наступний ярус – це є ікони апостолів, які зображені по два і направлені до ікони Христа Вседержителя. На останньому ярусі ми бачимо ікони святих мучеників, які вже є направлені до ікони Бога Отця. Thank you.
Тут ми бачимо ікону Євангелиста Матея, який завжди є зображений з людиною чи з ангелом. Тобто це свідчить про те, що Євангелист Матей звертав увагу своєму Євангелії більше на Христа, як ти на чоловічого. Далі ми бачимо зображення Євангелиста Луки, який є зображений серцем. Це свідчить про те, що в його Євангелії зверталося увагу на те, що Христос є жертвою. Дальше є зображений Євангеліст Марко з левом. Це свідчить про те, що він в своєму Євангелії ставив наголос на те, що Христос є коліна Леві, що він є одночасно син чоловічий і син Божий. Перше ми бачимо ікону Євангелиста Івана, який завжди зображається з орлом. Це свідчить про те, що він зумів написати своє Євангеліє вище і змістовніше, ніж всі інші євангелисти, бо він звернув увагу більше на сторону Бога, який є любов. Отже, тут ми знаходимося біля хороби, яка є процесійним знаменом церкви. Отже, тут, на цій хоробі, ми бачимо ікону Вознесіння Христового. На наступній хоробі ми бачимо ікону Христа Вчителя. Тут ми бачимо ікону, де Христос молиться в Оливному саді перед своїми страстями. Тут, на постаментійнику, ми бачимо ікону, де є зняття Ісуса з Христа. Дальше бачимо ікону
Пресвятої Богородиці. Ми бачимо ікону Христа Вчителя. Тут ми бачимо ікону храму, тобто святого Юрія Побідоносця. На наступному ярусі ми бачимо ікони праздничні. То перша ікона – це ікона Різдва Христового. Друга ікона – це є Світення Господня. Наступна ікона – це є Хрещення Ісуса в ріці Йорданській. Наступна ікона – Христос у храмі. Далі є ікона Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ікона В'їзд Господній до Єрусалиму. Далі ікона Тайної Вечері. Далі є ікона Воскресіння Христового. Наступна ікона – Вознесіння Господнє. Далі є ікона Зіслання Святого Духа на апостолів. Наступна ікона – Преображення Господнє. Наступна ікона – Успення Богородиці. І ще одна ікона – Покров Пресвятої Богородиці. Зображення святих апостолів, які є зображені з нарядами своєї смерті і направлені своєю увагою до Христа Вседержителя. На наступному ярусі ми бачимо зображення праведників Старого Завіту. І вгорі ікона Отця Бога із Святим Духом в виді голуба, і в кінці іконостас завершується розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо хресну дорогу, де є зображення різних останніх подій з життя Христа. Адже бачимо там перша ікона, це де Ісус воскрешає Лазаря. Наступна ікона, це є в'їзд Господній до Єрусалиму. Ще бачимо ікону встановлення Пресвятої Євхаристії на Тайній Вечері. Ще бачимо ікону умивання ніг апостолам.
ще бачимо ікону, де Ісус молиться в Гециманському городі перед своїми спростями. Наступна ікона – це є зрада Юди Христа поцілунком. Далі ми бачимо, як воїни кидають Ісуса з мосту в болото. Далі бачимо ікону, де Петро тричі зрікається Христа. Далі бачимо Ісуса перед Каяфою. Далі знов Ісус вже в Синедріоні перед Каяфою. Далі бачимо ікону Ісус перед Пилатом. Далі ми бачимо, як воїни приводять Ісуса до Ірода. Далі йде бичування Ісуса воїнами. І в кінці ікона увінчання Христа терновим вінцем. Далі ми бачимо продовження цієї хресної дороги, де Христа б'ють воїни. Далі ми бачимо, коли Христу дають на плечі хрест. Наступна ікона, де Христос зустрічає плачучих жінок. Наступна ікона, Христос перший раз падає під тягарем Христа. Далі ми бачимо ікону, де воїни заставляють Симона Киренейського нести хрест Ісуса. Далі ми бачимо ікону, де Вероніка обтирає скривавлене лице Ісуса, на якому відбивається нерукотворний образ. Далі ми бачимо ікону, де Христос другий раз паде під тягарем Христа. Далі ікона, де Христос зустрічає єрусалимських жінок. Далі ми бачимо, де Христос падає третій раз під тягарем Христа. Далі ми бачимо, як воїни знімають одяг з Христа. Далі ми бачимо ікону, де Ісуса прибивають до Христа. Далі ми бачимо ікону зняття Ісуса з Христа. Наступна ікона – покладення Ісуса до гробу. І остання ікона – вознесіння Ісуса на небо. Існуюча і нині дерев'яна церква збудована майстром Ілією Пантелеймоном і датована 1663 роком. Але старожили села переповідають, що цю церкву було перенесено з якогось іншого села, і у 1663 році зложена тут майстром Ілією Пантелеймоном. Цій церкві загалом понад 500 літ. Це єдиний храм Турківщини, який збережено у своєму первісному вигляді. Нашальована ґунтовим покриттям
і незайманим, майже осипаним від часу внутрішнім розписом стін. Від 1928 року служба тут не відправляється. Церква зберігається як пам'ятка історії і культури світового значення. Ми бачимо ікони великих святих і вчителів церкви. Отже, тут ми бачимо ікону Василія Великого. Тут ми бачимо зображення святителя Григорія Двоєслова. Ми бачимо ікону Покрову Пресвятої Богородиці. Тут ми бачимо зображення святителя Івана Златоустого, який є автором Божественної літургії. Тут ми бачимо зображення святителя Ігнатія Антіохійського. Тут ми бачимо ікону Святого Духа і напис «Дух Святий зійде на тебе і сила Вишнього осінить тебе». Це є символ того, що Святий Дух сходить на священника, коли той йде на проповідь і на читання Євангелія. Тут ми бачимо ікону Христа Вседержителя. Отже, тут біля храму, на церковному подвір'ї, ми бачимо дві каплички, які ставили люди, жертвували таку пожертву для Бога. Біля цих капличок дуже часто служилося на свята водосвяття. І на даний час вони залишаються. Одна з них є перенесена в села, оскільки вона не була ні обгороджена, ні нічого. Люди вирішили перенести її сюди біля церкви.